Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – наставництво в Миколаєві. В нашому місті активно впроваджується соціальний проєкт «Наставництво», що допомагає дітям-сиротам або позбавленим батьківських прав спілкуватись, розвиватись та в певному сенсі вчитись у дорослих і відповідальних людей. Які основні завдання наставництва та які перспективи розвитку наставництва в місті Миколаєві, дізнаємось у наших спікерів. Студії. Директорка Миколаївського міського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Віра Гончарук і психолог відділу соціальної роботи Миколаївського міського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Ганна Панич. Друзі, ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є питання, можете телефонувати 76 92 33. Я вас вітаю, шановні гості. Спасибі, що завітали в нашу студію. Добрий вечір. Здравствуйте. Тож, тема нашої сьогоднішньої розмови – наставництво в місті Миколаєві. Будь ласка, як впроваджується та чим регулюється наставництво в нашому місті? Це таке нове поняття, так? Це відносно нове поняття. Так, для України у 2017 році були прийняті та внесені зміни в перші законодавчі акти. 4 липня 2017 року було затверджено положення про впровадження послуги наставництва над дітьми. І вже з того часу ми працювали для того, щоб цей механізм відпрацювати на рівні міста, все це погодити з усіма учасниками, які залучаються для надання цієї послуги. І активно з 2018 року ми вже співпрацювали з освітніми закладами, закладами соціального захисту для того, щоб, будемо так казати, знайти наставників і якісно провести підбір дітей, які потребують цієї послуги. Тобто справа наставництва, вона не нова, але підхід до неї зовсім відбувається по-новому. Так, Віра? Я правильно вас зрозуміла? Ні. Справа наставництва в Україні, у світі в цілому це не нова. Це практичний досвід всього світу. Але саме в Україні вона впроваджується з 2017 року. Після того, як вступила в силу постанова, також були внесені зміни до закону про охорону дитинства та підзаконні акти. Вже після цього, будемо так казати, ми отримали змогу впроваджувати цю послугу в Україні. Скажіть, будь ласка, хто може стати наставником? Наставником може стати будь-яка особа, яка досягла повноліття, яка дієздатна, яка не була засуджена до покарання, так, у вигляді позбавлення волі. Це особа, яка має відповідати станом здоров'я, тобто бути здоровою, а також працювати, мати зайнятість будь-яку, ну, або студент. Так. Тобто студент то теж може стати студент наставником? Також, так, так. Студент, будь-яка особа від 18 років може бути наставником. Для дитини, в залежності від його мотивації, від його внутрішнього потенціалу, ну і взагалі мети, яку він переслідує. А які основні завдання наставництва? Основними завданнями наставництва є, ну, найбільше, будемо так казати, мета наставництва і завдання. Це найголовніше, так? Найголовніше, так, найголовніша мета – це підготовка дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, або дітей, які виховуються у сім'ях, які опинилися у складних життєвих обставинах, до самостійного життя. Тобто до того періоду, коли вони закінчать інтернат, так, і будуть вже виходити, будемо так казати, в широкий світ, в якому є певні проблеми, в якому є необхідність набуття певних навиків для успішної соціалізації, в якому необхідний певний досвід для того, щоб бути успішною людиною у майбутньому. А скажіть, будь ласка, як може долучитись наставник до виховання та утримання дитини? Які його права? Які його права? Що робить взагалі наставник? Яка його функція? Наставник з дитиною в інтернатному закладі може, по-перше, проводити вільний час для дитини. Тобто, коли людина вже прийшла навчання, і ми кажемо, що так, це наставник, в нього є певні рекомендації для наставництва, він обирає той день, в який він знаходиться в навчальному закладі, в якому навчається дитина. Так? Це
На початку там не більше однієї години, наприклад, двох годин, скільки необхідно для того, щоб встановити контакт з дитиною. Він може відвідувати цю дитину в навчальному закладі, він може у подальшому, коли вже цей контакт налагоджений, може цю дитину забирати та проводити з нею час поза межами інтернатного закладу, тобто відвідувати кіно, відвідувати музеї, можливо, піти десь в парк, провести вільний час, так, можливо, десь на якусь спортивну площадку, чи ще щось, якийсь клуб за інтересами дитини та наставника спільний, будемо так казати. Ось, коли вже в них склалися стосунки, будемо так казати, вже контакт налагоджений, то, звичайно, за умови бажання наставника, наставник може забирати дитину на свята до себе. Або якщо дитина додому, так. Або якщо дитина, наприклад, перебуває у таборі, відвідувати його у таборі. Або якщо, наприклад, дитина захворіла і перебуває у лікарні, то наставник також має право відвідувати цю дитину у лікарні. Ось це, ну, звичайно, спілкуватися з дитиною. Також ніхто не заперечує, якщо наставник допомагає дитині у професійному визначенні, будемо так казати. Також вони можуть надавати подарунки будь-які, привозити дитині. Це не обов'язково, але також має місце. Не вийде так, що деякі люди можуть сплутати поняття наставництво і опікунство? Поняття наставництво і опікунство – досить різні речі, тому що опікунство все ж таки – це цілодобове перебування з дитиною, і опікун – це офіційний представник дитини за законом. А наставник – це більш, ну, будемо так казати, вільна форма спілкування з дитиною. Наставник – це друг дитини. Просто друг. Це друг дитини, так. Він не зобов'язаний утримувати дитину, як зобов'язаний опікун, наприклад. Так, він не зобов'язаний представляти інтереси дитини у будь-яких закладах, в лікарні, в освітніх закладах, як це повинен робити опікун. Це його друг, товариш, з яким він спілкується, з яким він проводить свій час, в якого, можливо, є спільні інтереси, так, і з яким він може порадитися стосовно тих чи інших своїх питань, проблем або ситуацій, які виникають у житті, я маю на увазі дитини. А опікун – це все ж таки більш, будемо так казати, офіційна людина. Офіційна людина, звичайно. Яка повністю несе відповідальність. Відповідальність за дитину, звичайно, 100%. Наставник не несе відповідальності за дитину, за її утримання, проживання, харчування, її здоров'я, її потребу в освітніх послугах і так далі, і тому подібне. А на яких підставах наставник може впроваджувати свою діяльність тоді? Для того, щоб стати, ну, на яких підставах він може, так? Для того, щоб стати взагалі наставником людині, її необхідно подати певний перелік документів, пройти навчання, і вже за результатами навчання надається довідка про те, що рекомендують або не рекомендують цю людину, будемо так казати, для впровадження послуги наставництва. Якщо рекомендують, і це, будемо так казати, висновок позитивний, то людина знайомиться на базі освітнього закладу з дитиною, проходить взаємопідбір. Тобто наставнику підбирають найзручнішу, не можна сказати найзручнішу, напевно, найуспішнішу форму спілкування з конкретною дитиною. І коли ці стосунки вже, ми будемо так казати, склалися, і наставник каже, так, я хочу спілкуватися з цією дитиною, бути наставником для неї, а дитина також не заперечує і хоче, щоб цей наставник до неї приходив, тоді протягом 3 днів після прийняття рішення підписується договір. Це трьохсторонній договір між адміністрацією навчального закладу, в якому перебуває дитина, між центром соціальних служб, тобто нами, і наставником. Підписується договір, в якому визначаються всі його права, всі його обов'язки, графік відвідування цих дітей. І вже коли цей договір підписаний, він може спілкуватися, налагоджувати, будемо так казати, свою потребу у наданні цієї послуги і у подальшому працювати з цією дитиною, дружити з цією дитиною. Так. Наші колеги зі служби новин Світлана Кльосова та Юлія Кускова мали змогу поспілкуватися з 6 парами наставник-дитина. Давайте подивимось.
У законі України термін «наставництво» трактується так. Добровільна безоплатна діяльність наставника з надання дитині, яка проживає у закладі для дітей-сиріт, і дітей, позбавлених батьківського піклування, іншому закладі для дітей, індивідуальної підтримки та допомоги. Насамперед, у підготовці до самостійного життя. Ольга Рогозіна – наставниця. Місяць тому познайомилася зі своєю підопічною Христиною. Зустрічаються один раз на тиждень. Спілкуються, малюють, грають у настільні ігри. З Христиною ми познайомились на дні іменинника, який святкували в цьому закладі в січні місяці. І, знаєте, вона мені відразу припала до уваги, бо це була така позитивна, світла дівчинка, і вона також носить окуляри, як і я. І коли ми з нею почали потім більше спілкуватися, вже на другій зустрічі, яка була індивідуальна, я зрозуміла, що в нас є дуже багато тем, які нам цікаві. Дванадцятирічна Христина в інтернаті рік. Пригадує першу зустріч з наставницею. Мені дуже сподобалося. Я хотіла ще розмовляти. Вона була дуже гарна, дуже цікава. Про пант розмовляємо. Ще про там зачіски якісь, або про рослини. Адміністрація інтернату ставиться до цього дуже позитивно і дуже добре, тому що чим більше дорослих відповідальних людей залучені до виховання дітей, це дуже-дуже добре. І дитина не почуває себе на самоті кинутою. Відповідно до 465 постанови Кабінету міністрів, з кожним наставником укладено трьохсторонню угоду. Трьохстороння угода – це Миколаївський міський центр, який проводив відбір і навчання наставників, сам наставник і я як керівник, виконуючий обов'язки керівника закладу. 45-річна Оксана Кафуріна – наставниця 12-річного Семена. Вперше зустрілася у січні цього року. Перша зустріч була в кабінеті психолога. Там ми сиділи, спілкувались. Я приготувала великий список питань, щоб дізнатись бажання дитини. В чому він більше зацікавлений? Наприклад, в рухливих іграх або в творчості, поробках. Щоб зрозуміти, що ближче для дитини. Семен – сирота. Грає у футбол. Мріє займатися цим професійно. Я люблю футбол, тому що це активна гра. Там є тактика. Люблю стояти на воротах. Воротар – це моя улюблена позиція. Я можу навчити трохи Оксану усіляких фінтів. І як вийде. Практичний психолог інтернату Євген Гришин розповів, спілкування з наставниками позитивно впливає на дітей. Семен, він за темпераментом флегматик, домінуючий тип. Але після зустрічі він став більш комунікабельним. Тобто він більш став першим виступати у комунікації. Христина, вона дівчинка дуже гіперактивна. Тобто вона більше стала себе стримати у режимних моментах, у рамках особистого характеру. Тобто якщо вона виконує домашні завдання, то вона їх виконує, не відволікається. Наставник зі своїм підопічним можуть виходити за межі інтернату, але за умови, що це не вплине на навчальний процес і дитина повернеться до закладу до 19 години. Я нагадую, це тема дня, тема нашого ефіру – наставництво в місті Миколаєві. Будь ласка, прокоментуйте цей відеоматеріал. Зараз ми бачили, як дитина та наставник спілкувались один з одним. Наскільки це ефективно, наскільки це добре? Не зря одна з наставниць сказала о том, что у меня было столько вопросов, да, когда они попадают к нам, они уже попадают после первичного анкетирования. Да, то есть, приходя уже в кабинет психолога на психологическое консультирование, они что имеют возможность, да, задать вопросы относительно
особенности детей, которые вот имеют, да, такой психотравматический опыт. Если вы заметили в сюжете, то и дети, и наставники, они улыбались, да, они рассказывали открыто, вот как они встретились, да, что они друг другу уже могут научить, что могут рассказать. Не зря вот психологическое консультирование пришло 29 человек, да, обращалось еще больше, а получилось всего лишь только 6 пар, потому что это говорит, ну, на мой взгляд, о таком серьезном, качественном подходе к внедрению этой программы. То есть она не просто кто захотел, да, и всех впихнули, потому что нам вдруг надо это все быстренько сделать. Нет. На самом деле это очень качественно, это учитываются интересы и наставника, и ребенка, да, то есть для того, чтобы подобрать такую пару, да, которая может взаимодействовать, да, и развиваться, и по главному принципу не навредить ни наставнику, потому что он тоже человек, ни ребенку, потому что в его жизни уже было очень много тех травмирующих ситуаций, и было бы хорошо, чтобы это не стало еще одной из них. А что взагалі передбачає собой программа підготовки наставників? Програма підготовки наставників складається із 70 годин робочих, але 36 з них – це самостійне відпрацювання певних завдань та матеріалів. Коли людина звернулася до нас, пройшла всі етапи відбору і має позитивний висновок від нас, ми її направляємо на навчання. Навчання проводиться в місті Миколаєві, нашим обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Складається це навчання із 4 днів. Повні 4 дні людина проходить... Безкоштовно? Безкоштовно, звичайно. Взагалі, все, що стосується навчання, надання допомоги наставнику, відповіді на будь-які питання, будь-які ситуації, підтримки соціальної, психологічної – це безкоштовно. Також послуга наставництва є безкоштовною. Ось, людина, яка направляється на навчання, 4 дні. Це важливо, вибачте, що я втручаюся, але це дуже важливий момент, що наставництво є безкоштовним. Підзаробити можна лише емоції, почуття та дружні стосунки з дитиною. Це все, що можна заробити з цієї справи, будемо так казати. Будь-які кошти, звичайно, ні. Люди, які проходять навчання, це 4-денне навчання. З ними працюють сертифіковані тренери, які пройшли, будемо так казати, і навчилися цьому. В період навчання вони розглядають, є теоретичний блок, є практичний блок. В теоретичному блоці вони розглядають, що таке взагалі наставництво, які функції, яка роль наставника, що він, які його обов'язки та які його права, тому що він не тільки зобов'язаний віддавати, так, але в нього є, як будь-якої людини, свої права. Також там іде роз'яснення щодо розвитку дитини, особливостей, так, вікових особливостей розвитку дитини, щодо особливостей спілкування травмованих дітей, будемо так казати, на сьогоднішній день з дорослими, психологічний аспект спілкування. Це все розглядається, підзаконні акти, закони, нормативно-правова база, це все розглядається у теоретичному блоці. Є практичний блок. Практичний блок – це практичне відпрацювання змодельованих завчасно ситуацій, коли наставник, наприклад, може відчувати себе дитиною, якою ця послуга надається. І це дуже гарні приклади у навчанні, тому що ми всі дивимося на себе, будемо так казати, з одного боку, а коли ми стаємо дитиною, якій необхідна допомога, яка чекає від нас цієї допомоги, то коли ми стаємо на її місце, то ми відчуваємо, що їй необхідно, що їй потрібно, і тоді вже більш, будемо так казати, конкретно і, будемо так казати, всеціло ми можемо підійти к питанню надання цієї послуги. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, як можна ще більше долучити людей до цієї справи наставництва? Як можна ще більше залучити людей? Ну, центром соціальних служб нашим на постійній основі проводяться інформаційні кампанії. Ми проводимо групову роботу, просвітницькі заходи на базі всіх навчальних закладах, на батьківських зборах, в університетах, будемо казати, на зустрічах, так? Коли в нас проходять великі якісь свята, так, наприклад, День міста, ми також проводимо обширну інформаційну кампанію для того, щоб повідомляти людям, що є така послуга, є така можливість, якщо у вас є бажання, ви можете долучитися до цієї послуги.
Звичайно, для того, щоб це було більш інформативно і ми могли більшій кількості людей донести цю інформацію, це інформаційно-просвітницькі заходи, це соціальна реклама, це такі виступи на телебаченні, як ми сьогодні з вами спілкуємося і тому подібне. А скажіть, будь ласка, психологічна робота. Анна, ми у відеоматеріалі наших колег зі служби новин бачили, що обов'язково потрібна з наставником психологічна робота. З якою метою? Абсолютно вірно. Одним із етапів підготовки наставника, да, уже непосредственно к общению с ребенком, это есть психологическое консультирование. Есть специально разработанный протокол, да, в этой программе, следуя которому мы проводим это консультирование. Первое – это знакомство с наставником. Да, то есть основная цель – открыть его ресурсы, посмотреть, насколько человек готов, насколько он понимает вообще саму специфику, да, проведения такой работы, потому что вот вы не зря говорили, можно ли спутать наставничество с опекунством. Да, абсолютно верно, приходят кандидаты в наставники и говорят, а вот это одно и то же. Да, то есть наша задача на этом консультировании не только изучить там особенности человека, открыть ресурсы, но и дать информацию о том, что такое наставничество как таковое, какие особенности его проведения, на что такое наставник как таковой. Поэтому цель – это дать более комплексную информацию, цель – узнать ожидания, мечты, вообще цель и мотивацию кандидата, с которой он пришел. Потому что для того, чтобы его отправить на обучение, мы должны тренеру, который будет проводить, дать риски, который он должен рассмотреть с данной группой наставников, потому что формируется группа для того, чтобы провести, да, это не индивидуальное обучение, а это групповая тренинговая работа, да, то есть уже с той командой, которая подбирается. Следующее, важно писать рекомендации для тренера, на которые он должен, ну, обратить внимание в процессе этой тренинговой работы. Потому что там не только проходит обучение, но и идет отработка личностных ресурсов и, может быть, каких-то травмирующих ситуаций, которые были в жизни самого наставника, дабы он не перенес это все на взаимодействие с ребенком. А сколько тривает подготовка наставника, чтобы от А до кінцевого результату, коли він вже може стати наставником і прийти до дитини? Да, то есть первичное – это он получил информацию, потом это анкетирование, потом это психологическое консультирование, потом это тренинговое обучение, потом уже знакомство с ребенком. Ну вот где-то в течение полугода обычно, да? Это даже может быть меньше. Там, это в принципе в зависимости от того, как сформируется группа. Да, то есть если есть поток, да, вот иногда у меня бывает, что в течение недели, например, 7 наставников. Да, я должна проконсультировать каждого, описать результаты, да, и передать уже тренеру. Если вот сформировалась группа, то планируется обучение. То есть, в принципе, по-разному. Так еще зависит, насколько быстро кандидат в наставники принес все документы. А какие документы необходимо надати, чтобы стать наставником? Людина, яка звертається та має бажання стати наставником, вона повинна звернутися до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, надати заяву про те, що вона хоче бути наставником майбутньому, копію свого паспорту. Також в неї є місяць для того, щоб вона доопрацювала певні документи. Це довідку про її стан здоров'я, звичайно, там психіатричний висновок повинен бути, так? Ну, тобто свідоцтво від психіатра, і довідку про те, що вона не мала судимості до цього. Ось. І вже коли вона всі ці документи надала, пройшла в нас анкету, заповнюють первинну анкету, ми записуємо цю людину на консультацію до нашого психолога центру Анни. Ось, вона вже пропрацьовує з цією дитиною як психолог і рекомендує або не рекомендує подальшу роботу на, ну, вже будемо так казати, з обласним центром, тобто направлення на навчання в область. Чому трошки затримується процес навчання цих наставників? Тому що для того, щоб навчити людей, треба певна група, певна кількість людей. Це не індивідуальне навчання, а хоча б 5-8 кандидатів. І коли вже 5-8 кандидатів в нас пройшло первинний відбір, ми їх направляємо в область, і область вже, будемо так казати, обласний центр соціальних служб, їх навчає, ну, будемо так казати, їх навчає і надає довідку, висновок. Якщо ці люди прийшли до нас, будемо так казати, в один час, так, то в них є місяць, будемо так казати, на опрацювання своїх документів,
на підготовку нашого висновку, вони протягом 4 днів проходять навчання в обласному центрі і вже можуть іти знайомитися з дітками. Але не завжди ми маємо 5-8 осіб, які одночасно виявили бажання для того, щоб стати наставником. Тому це трошки, будемо так казати... Складна процедура все ж таки. Довше триває, будемо так казати. Це не складно, але довше триває. Тому що хтось прийшов сьогодні, а хтось через місяць. І той, хто подав вже документи, тому необхідно чекати ще місяць для того, щоб піти далі. Друзі, у нас залишилось півхвилини. Будь ласка, наостанок, що ви можете додати? Дуже коротко. Дуже коротко. Ми бажаємо, щоб люди, які, будемо так казати, виявили намір стати наставниками, допомогти дитині, стати другом для дитини, зверталися до нашого центру за роз'ясненнями, за допомогою. Ми знаходимося на вулиці Потьомкінській, 95А. Працюємо з понеділка по п'ятницю. Будь ласка, звертайтеся, ми завжди допоможемо, проінформуємо, підтримаємо та надамо всі роз'яснення. Також навіть ті тривоги, які є, і страхи, це нормально. Да? Тому що кожному наставнику, кожному кандидату розказується про те, що якщо є якісь питання, якщо є страхи, переживання, це здорово, що вони є. Тому що у страху є захисна функція. Да? Тобто він якраз з'являється тоді, коли треба допомога, і за нею можна завжди звернутися. Ми завжди готові допомогти. Друзі, я вдячна вам, що ви прийшли до нас в студію. І вам, глядачі, що ви були з нами. Це була тема дня. На все добре.